Маємо і не збиті, проте збитих у нас більше. 38 безпілотників ми збили, 48 безпілотників, які запустили. Але не збиті – це не означає, що вони щось уразили. Три безпілотники вийшли з підконтрольного повітряного простору України, один вилетів в Росію, два напрямку окупованої Луганщини, ще три ворожі безпілотники просто були локаційно втрачені на території України. Обстрілювали росіяни так само ще не тільки Херсонщину. Є, на жаль, там п'ятеро поранених. Про це повідомив керівник місцевої обласної військової адміністрації, який зазначив, що був ракетний удар по Береславському району. І росіяни поцілили у медичний заклад, там дитячий садок, автомобільну парковку та житлові квартали. І також у багатоповерхівку та 24 приватні будинки.